Македонія офіційно змінила назву. Тепер держава називається Північною Македонією. Це передбачає її договір з Грецією. Суперечка Афін та Скоп'я щодо назви Македонія тривала понад чверть століття. У Греції одноіменний регіон і влада приймалася, чи не висуне країна-сусідка на нього територіальні претензії. Тому Афіни довго блокували спроби Скоп'я потрапити до НАТО та Євросоюзу. Та після підписання договору щодо зміни назви, грецький парламент ратифікував протокол про вступ Північної Македонії до Альянсу.